України. На відкритому новини. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 64-й день героїчного протистояння України російській агресії. 64-й крок до перемоги України. На нашому боці правда, здоровий глузд, мотивовані люди та увесь світ, який цінує мир, людські права та життя. Про те, як ми героїчно виборюємо нашу незалежність, далі у випуску. Спустошені подвір'я. У Кам'янському пройшла акція в пам'ять про загиблих на війні дітей. На центральній площі виставили ведмедиків, ляльок, велосипеди, машинки. Ними вже ніколи не зможуть гратися 217 малюків, яких вбили російські виродки. Маленьких жертв війни вшанували хвилиною мовчання. Як це було – далі в сюжеті. Скейти, ролики, плюшеві ведмедики та ляльки. 217 іграшок виставили у середмісті Кам'янського. Саме стількох українських дітей позбавили життя Путін та його кривава армія. Ці діти більше ніколи не гратимуть цими іграшками, не закінчають школу, не спланують майбутнє. Спустошені подвір'я, оскільки кожен з цих об'єктів представляє саме ті речі, якими дітки так люблять бавитися. Бавитися на подвір'ях, тут є велосипеди, самокати, скейти і інші іграшки. І дуже прикро, що 217 дітей вже, на жаль, ніколи не зможуть повернутися в ці подвір'я. Організатори акції «Центр молодіжних ініціатив» та міськрада Кам'янського. Долучилися й освітяни та школярі з батьками. Іграшки для цієї акції були зібрані серед дітей дошкільних закладів і закладів загальної середньої освіти. Не хочу сказати, що деякі з цих іграшок вони будуть після акції передані для дітей вимушених переселенців, тому що ми їх також повинні підтримати. Повз символічну інсталяцію не змогла пройти без сліз пані Оксана. Зразу зрозуміла, кому вона присвячена. Каже, від такої акції щемить у серці. Жінка сама щойно втекла від війни разом з двома доньками та близькими. Приїхала до Кам'янського із Сєвєродонецька. До того, каже, місяць жили в підвалі. Жінка не з чуток знає, як страждають діти через ганебні дії рашистів. Все, що ми хочемо, щоб Росія покинула, російська армія покинула Україну, щоб ми стали жити в мирній своїй стране, как мы жили до 24 февраля. Хочу обратиться к тем еще, кто поддерживает Россию, пусть уезжают туда и там живут, и все. Просто мы хотим жить в Украине, в своей родной и любимой стране, чтобы перестали гибнуть дети, чтобы больше сюда не добавилась ни одна игрушка. Такі сподівання має міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Жодне українське подвір'я не має бути спустошеним російськими окупантами. Ми хочемо нагадати всім, яка страшна війна, щоб до нашої країни, всього світу допомогли зупинити цю війну, цю трагедію для українського народу, бо гинуть не тільки наші військові, гинуть не тільки цивільні люди, а й найголовніше – гинуть наші діти, майбутнє України. Схожі акції вже провели у Києві, Львові, Одесі та Вінниці. Підтримали Україну і за кордоном. У Нью-Йорку, Атланті, Берліні, Мюнхені, Брюсселі, Будапешті. На сьогодні жертвами ворожої агресії вже стало 610 маленьких українців. З них 217 загинули. Ще 393 отримали поранення. Вікторія Вахрушина, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Ніч на Дніпропетровщині пройшла без сирен, а зранку тривога і приліт ракети. Окупанти поцілили в занедбану будівлю в Санельниківському районі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворожа ракета влучила в непрацюючий завод. Це промислова зона, яка давно не експлуатується. За інформацією служби порятунку, яка виїжджала на місце, загиблих та постраждалих внаслідок повітряної атаки немає. На інших територіях області, що межують із зоною активних бойових дій, наразі все стабільно. На підступах до Дніпропетровщини окупанти час від часу хаотично обстрілюють приватні садиби та цивільну інфраструктуру. Проте ситуація на Криворіжжі та у Нікопольському районі під повним контролем ЗСУ. Зокрема, щодо Криворізького району, наші захисники стримують ворожі війська на далекій відстані. Найближчі точки бойових зіткнень – 50 кілометрів. Попри близькість фронту, усі служби та інфраструктура міста продовжують працювати у штат. Всі громади працюють в штатному режимі, виконуючи свої обов'язки. Наші Збройні Сили України відпрацювали, як завжди, і відпрацьовують на 100%. Шановні, разом і тільки разом ми зможемо здолати цих організмів, зомбованих і чіпованих. Так що все під контролем Збройних Сил України, все добре.
На Дніпропетровщині вже знешкодили майже кілька тисяч подарунків від рашистів. Військові сапери та ДСНСники працюють без відпочинку. Зокрема, вчора розміновували Синельниківський район. Там ліквідували 40 касетних боєприпасів. Фахівці кажуть, їх підступність в тому, що можуть здетонувати як через годину після падіння, так і через кілька тижнів. Нині піротехніки зосередились на Криворізькому районі, де в останні три дні суттєво зросла інтенсивність обстрілів. Територія межує з Херсонщиною, де тривають активні бойові дії. Тож російська мерзота постійно атакує громади градами, смерчами та ураганами. Розмінірована часть території, знищена більше тисячі цих касетних боєприпасів. Але можу сказати, що касетами прильоти йдуть постійно. І це та робота, яка робиться ежедневно. Вчора знову були касетні прильоти, частина території замінірована. Зараз, звісно, робота ця ускладнюється тим, що почала бурно рости вже трава. Але працюють наші спасателі, працюють воєнні. На Дніпропетровщині демонтували стелу Новомосковський район. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук активіст Олег Чистопольцев. На стелі був зображений герб СРСР, серп і молот. Крім того, невідомі нанесли на неї знак російської воєнної агресії проти України – латинську літеру Z. Нагадаємо, наразі обговорюється ідея перейменування Новомосковська, оскільки назва міста пов'язана із країною-агресоркою. Мер Сергій Резнік заявив, поки що це питання не на часі. Після війни задумку обговорять з громадою і винесуть на розгляд депутатів міськради. Остаточне рішення за Верховною Радою. Об'єднатися заради перемоги. У Дніпрі надають допомогу переселенцям із Маріуполя. Для цього створили центр підтримки, котрий консультує з будь-яких питань, а також допомагає знайти роботу та отримати виплати. Центр «Я Маріуполь» – перший з 5 запланованих у різних областях України. Він вже готовий приймати відвідувачів. Де його знайти та як він працює, розкажемо в наступному сюжеті. Він залишився майже в руїнах. Його жителі втрачають свідомість від голоду, а російські авіабомби ховають їх живцем у бомбосховищах. Це про Маріуполь. Тут, у нелюдських умовах, наша армія тримає оборону. Надія Станіна на власні очі бачила усі жахіття війни. Вона з родиною змогла покинути Маріуполь лише декілька днів тому. Не маючи змоги евакуюватися власним транспортом або, бодай, дістатися пішки у більш безпечне місце, сім'я лишалася там до останнього. 24 години на добу арти авіаобстріли, особливо авіаобстріли, які на очах просто гинуть люди. На очах це не прибільшення, це дійсність, на жаль, яку ми бачили. Гинуть люди, будівлі просто падають в тебе на очах, і весь світ просто, все твоє життя просто рушиться, і ми не знали. Ну, у нас була лише одна мета, щоб вижити. Нині місто зруйновано на 90%. Однак там ще жевріє життя. Тримається оплот незламності та сили духу Маріуполя – Азовсталь. Можна забрати все, але складно забрати віру, складно забрати надію. І ключове завжди було в маріупольцях – це дух, це от та наша культурність, яка і робила сильним Маріуполь. І я твердо уверен, поки ми є, ми маріупольці, буде жити Маріуполь. З Маріуполем у серці сьогодні кожен українець. У Дніпрі відкрився перший центр підтримки маріупольців. Крім медичної допомоги та забезпечення найнеобхіднішим, у прихистку безкоштовно допоможуть з відновленням документів та розпочнуть пошук зниклих і примусово депортованих до Росії. Також сприятимуть пошуку роботи та проконсультують щодо отримання допомоги. Аби полегшити стрес від пережитого, консультує і психолог. Мета нашого проєкту – це знайти маріупольців, надати їм можливість зустрічатися, надати їм всебічну допомогу та підтримку в цих центрах. Ми сьогодні з вами побачили, що це і від реєстрації, де ми зможемо побачити, що ми тут, ми є, ідентифікувати один одного, до юридичної, психологічної, першої медичної допомоги, гуманітарної допомоги, інформаційної, юридичної. Тобто людина, зайшовши сюди, зможе знайти ту допомогу, яка їй потрібна. Дніпровський центр підтримки «Я Маріуполь» – це спільний проєкт мерії обох міст і перший з 5 запланованих у різних областях України. Очільник Дніпра Борис Філатов наголосив, Дніпро докладає всіх зусиль, аби зробити життя переселенців максимально комфортним. Ми – єдина країна, і ми повинні всі допомагати друг другу, в незалежності від обстоятельств, хто би, откуда не приїхав. Було прийнято рішення
открыть вот такой центр. Это была инициатива Мариупольской мэрии. Мэр города обратился ко мне, чтобы мы предоставили соответствующее помещение. Мы выбрали помещение Центральной городской библиотеки, светлое, отреставрированное, скажем так, одно из лучших, удобно находящееся в центре города. Центр «Я Маріуполь» працює щоденно з 8 до 17. Задати запитання можна і за телефонами 050 345 15 55 та 067 345 15 55. Дар'я Пшенична, Open News. Телеканал відкритий. Ефективна економіка – запорука перемоги. Тож економісти радять кожному на своєму місці забезпечувати українській армії стабільний тил. На своєму рубежі працює агрохолдинг «КСДЖ Агро» та провідне його підприємство – свинокомплекс у Криворізькому районі. На ньому вирощують майже 60 тисяч паць, які гарантують продовольчу безпеку Дніпропетровщини. М'ясо, яке переробляють у Дніпрі, відправляють на прилавки магазинів та на гуманітарні потреби. Персонал комплексу працює наразі в непростих умовах, однак викладається наповну. Про ще один вимір оборони України у наступному сюжеті. Комплекс у Ниві Трудовій, який спеціалізується на вирощуванні свиней, працює попри війну. Хоча до ворожих позицій кілька десятків кілометрів, життя на підприємстві вирує. Щотижня народжується до 2,5 тисяч поросят. Великий комплекс, один із найбільших в країні. На сьогоднішній день там знаходиться 55 тисяч голов животних, із них 4,5 тисячі свиноматок. Війна війною, а производственний процес йде по плану, який був заложений. Вирощують паць практично в домашніх умовах. Корм з вітамінами, температуру у приміщенні регулюють. Сучасна система догляду за тваринами дозволяє покращувати якість м'яса, зазначають на підприємстві. Крім того, КСДЖ Агро оновлює поголів'я. Прекращаємо роботу з датської селекції, почали працювати з канадськими животними. У них є свої преимущества перед датчанами, вони більше качественне в плані м'яса. Перероблену свинину КСДЖ Агро відвантажує в торговельні мережі. Постачання не лише по Дніпропетровщині, де частка ринку свинини холдингу – 50%. Доставка і в Запорізьку область, де сьогодні складна гуманітарна ситуація. Ми розуміємо, без тила немає фронту. Так що наше завдання сьогодні – забезпечити, щоб продукти споживання вони були належної якості, належної ціни, були в тій кількості, яка необхідна. Свинокомплекс – стратегічно важливе підприємство. Аби не допустити продовольчої кризи, робітники працюють злагоджено і ефективно. Кажуть, це їхній внесок у скорішу перемогу над рашистами. Тому на період війни компанія КСДЖ Агро подбала і про мотивацію, і про безпеку персоналу. Підтримує його бойовий дух. Ми там влаштували і трьохразове питання. Також дитячий садок на місці у нас в офісі є. Ми організували підвози. Ну, багато чого. І трошки підвищили заробітну плату. Економісти наголошують, кожна людина має своє місце на цій війні і повинна боронити Україну на своєму фронті. Тому зараз надзвичайно важливо тримати стрій і продовжувати економічну діяльність. Наш фронт, животноводческий фронт, продовжується вирощувати свиней, продовжуємо відгрузки на Дніпро для того, щоб было мясо, опять-таки, на прилавках, не было никаких ажиотажей. Есть заказы, которые мы выполняем для наших воинов. Будет сыт солдат, и будет наша победа как можно ближе. Наразі Україна вступила у фазу війни, яка є війною ресурсів, логістики та життєзабезпечення. Виграти її можна лише за умови, якщо економіка ефективно працюватиме, переконані у КСДЖ Агро. Аби кожен на своєму місці був надійним тилом нашій армії, бажають Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Open News, телеканал відкритий. Від накладання джгута до огляду постраждалого у Дніпрі проводять тренінги до медичної допомоги. Там всіх бажаючих вчать, як правильно та швидко оглянути травмованого, правильно стимулювати дихальні шляхи, накласти джгут чи тугу пов'язку. Тренінги проводять у позашкільних закладах освіти. Позаду 7 тренінгів. А за медицини навчили вже майже 2 тисячі містян. Серед них – викладачі, діти та їхні батьки. Якщо є поранення нашого потерпілого, поранення обличчя, це можуть бути зуби вибиті, це можуть бути кістки, все що завгодно. Це все може обтурувати
дихальні шляхи. Ми взяли за основу це тактичну медицину, натовські стандарти, і переклали її на українську мову та більш доєднали сюди, що можливо зробити в цивільних умовах не військовим людям. Зазвичай запрошуються всі, хто бажає, немає ні вікових обмежень, немає там від 10 до 90 років. Зазвичай найбільш частими гостями у нас це є викладачі, учні шкіл, а також працівники міської ради. Школярі Дніпропетровщини готуються до завершення навчального року та іспитів, але через війну здобувають знання дистанційно. У режимі онлайн гризуть граніт науки понад 300 тисяч дітей. Серед них і більш як 5 тисяч учнів-переселенців з Донеччини, Луганщини та Харківщини. Повністю на дистанційці і школи Дніпра. У міському управлінні освіти кажуть, вчителі проводять уроки у форматі відеоконференції. А ще надсилають дітям матеріали для самостійного опрацювання. Найактивніші учні початкових класів долучаються до уроків, виконують завдання. Надзвичайно свідомі випускники та старшокласники розуміють, наскільки важливі останні дні. Разом із дніпрянами надолужують згаяний час і учні-переселенці. На сьогодні у нас вже більше 3000 таких учнів у школах нашого міста. Із них є і випускники як 9 класів, їх близько, так скажу точно, 358 учнів на вчора, і 11-класники – це 284 учні. Важливо своєчасно також і видати потім їм і документи про освіту, то проводяться відповідні заходи щодо замовлення документів про освіту. Майже 57 тисяч довідок для переселенців оформили ЦНАПи Дніпропетровщини з початку війни. Разом з довідкою переселенці оформлюють і допомогу на проживання та соцвиплати. Алгоритм оформлення документів простий. Людина заповнює бланки, потім адміністратор перевіряє їх та робить копію документу, що посвідчує особу. Якщо немає оригіналу, отримують дані з дії. На все на більше 15 хвилин. Нині в області працюють майже півсотні центрів адмінпослуг. Один з них – у Слобожанському. Там з початку війни вже надали понад 4 тисячі адмінпослуг. От ЦНАП оформлюють ID-картки та закордонні паспорти, субсидії та пільги, міняють водійське посвідчення. А ще реєструють шлюби та новонароджених. Через інтернет узнала, що можна оформити якісь виплати. Прийшлося прийти сюди, тут вже допомогли. Дали всю нужную информацию, чтобы все это оформить. Получила денежную, материальную помощь от этой же громады. Присмотрелась, да, город хороший, но хочется домой. Загалом було здійснено 136 реєстрацій актів цивільного стану. Свідоцтв про народження – 28, свідоцтв про смерть – 63, про реєстрацію шлюбу – 45. Із них 36 пар звернулися з чоловіками, які військові. У Дніпрі більш ніж півтори сотні людей, які прихистили переселенців, зареєструвалися на отримання грошової компенсації. За одного переселенця держава компенсує 450 гривень. Одержати гроші може лише власник житла без заборгованості за комуналку. Виплати нараховують з 20 квітня, а заявки треба оновлювати щомісяця з 1 по 5 число. Тих, хто оформить компенсацію за прихисток переселенців, перевірятимуть. Про це у прес-центрі відкритого розказала начальниця управління соцзахисту населення міськради Ірина Максименко. Будуть створені відповідні такі робочі групи, які можуть мати право виходити за місцем проживання і перевіряти факт проживання людей за вказаною адресою. Вони можуть перевірити саме чи саме ці люди, які заявлені, проживають, чи мають вони відповідний статус, бо вже матиме людина довідку, якщо вона мешкає хоча б кілька днів, вона вже має довідку внутрішньо переміщеної особи. Можуть бути взята інформація у людини, чи дійсно вона мешкає безкоштовно. Вода за графіком. У Дніпрі погодинну подачу води планують встановити боржникам. Про це повідомив заступник міського голови Михайло Лисенко. Він наголосив, оплата за послуги Дніпроводоканалу менш ніж 50%. Адже нікому не спадає на думку прийти у крамницю, взяти продукти і не заплатити, зазначив Михайло Лисенко. За його словами, у разі великої заборгованості багатоквартирних будинків з 5 травня їх можуть перевести на погодинний графік подачі води. З 7 до 9, з 12 до 13, з 19 до 21.
Кабмін ухвалив постанову, яка забороняє працівникам держпідприємств та їхнім керівникам працювати віддалено за межами України. Тепер це можливо лише при оформленні службового відрядження. Ті робітники держпідприємств, які поїхали за кордон, рятуючись від війни, мають повернутися до України. Іначе їх звільнять. Натомість дистанційна робота в межах України допускається. За опитуванням соцгрупи «Рейтинг», під час війни втратили роботу майже 40% українців. Однак спостерігається і поступовий ріст кількості людей, які повертаються до роботи. Наразі серед жителів південних регіонів працюють 52%, східних – майже 40%. Поступове відновлення зайнятості спостерігається в центрі, на півдні та сході. На заході ситуація стабілізувалася з початку квітня, свідчать дані рейтингу. У Дніпрі подовжили маршрути транспорту в поминальні дні. 1 та 2 травня громадський транспорт працюватиме із 7 до 15. Про це повідомляють у міському департаменті транспорту. До Сурсько-Литовського кладовища підвозитимуть автобуси номер 136А та 33. До Краснопільського цвинтаря можна буде доїхати з парусу 156 автобусом та 96 від центральної прохідної Південмашу. До Запорізького кладовища довезуть тролейбуси номер 18 та номер 21. До Нової Гренського – 97 та 27 автобуси. Жителів також закликають не нести на цвинтар пластикові квіти та вінки. Краще взяти із собою живі рослини. Півники, нарциси, мускарі та барвінки. Слухачі університету третього віку висаджували квіти в одному з парків міста. Місце обрали не випадково. Там золоті студенти займаються скандинавською ходьбою, зарядкою та танцями. На весняну толоку завітало зо 20 жінок. Вони на дачах та присадибних ділянках накопали пагонців та принесли із собою. Квітникарям-любителям виділили 2 клумби площею 100 квадратних метрів. У такий спосіб дніпряни додали яскравих фарб місту та полегшили роботу комунальникам. Прийшли засаджувати клумбу, готуємо город к весне і к лету. Розбираємо барвіна, розсаду для того, щоб по висоті висаджувати, не надо, буде клумба, щоб красиво цвіти Дніпра. От смотрите, які будуть красиві. Із дома принесли барвінки. Все буде весна. У цьому переконані мешканці житломасиву «Сокіл». Вони прибирають сміття та дбають про красу навколо. Уже розбили квітники, а бджоли, крім тюльпанів та нарцисів, запилюють і магнолії. Про фронт дворовий, на якому дніпряни теж наближають перемогу, Ольга Величко розповість. Війна війною, а весна по розписанню. Сокіл зазеленів. Активісти житломасиву приводять до ладу прибудинкові клумби. Торік вже засіяли газон, зараз прийшов час траву стригти. Пані Марина вигрібає торішнє листя. Жінка розповідає, торік засадили самшит, але декілька кущів хтось поцупив. Тож цьогоріч композиції доповнювали іншими вічнозеленими рослинами. Засадили спірея вангута, вона буде цвісти наступному році білими квітками. Ця клумба планується, що вона буде зелена, тому що тут зеленструй посадили нам липи, і вони будуть давати таку тінь. Далі черга ялівців. Їх удобрюють мульчою, аби у ґрунті зберігалась волога. Марина каже, так, між прошарком куща та землі утворюється комфортний мікроклімат для рослини. Ми таким образом закладаємо під корневу систему, щоб корішки наші не перегрівалися. Видно, що сокольчани працювали і на подвір'ї місцевої школи. На клумбах висадили гортензії, кущі самшиту та туї. А окраса зеленого куточка – ароматні магнолії, які цього року розквітли вперше. Магнолія – рослина южна, родом із восточної частини Гімалаїв. Так що кусочок великого міра у нас тут на Соколі. Мешканці навели лад і під вікнами власних квартир. Мені здається, кожен погодиться, коли виходиш і бачиш щось гарне, хочеться робити ще більше, ще гарніше, і життя стає теж трошки гарніше. Люди розповідають, зараз як ніколи намагаються створити куточок мирного життя. Бо, як кажуть, поки рослина квітне, життя триває. Ми повинні жити, надіятися, вірити і в наших воїнів, і вірити в те, що все у нас буде гаразд, і все буде Україна. Ми так почуваємо себе, ми маємо віру і надію, і вона в нас реалізовується саме у зелених насадженнях, саме у нашому оптимізмі, і ми чекаємо.
чекаємо, що буде перемога вже дуже-дуже близько. Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація на останок. Дніпропетровська обласна станція переливання крові запрошує донорів. Терміново потрібна кров першої негативної групи. Перед кровоздачею дотримуйтесь дієти та ознайомтесь з абсолютними та тимчасовими протипоказами. Адреса станції – проспект Богдана Хмельницького, 17. Донорів приймають з понеділка по п'ятницю з 8 до 15. У суботу – до 13. Неділя – вихідний. При собі мати паспорт. На цьому в мене все. Більше інформації на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте в YouTube. Тримаємо стрій, наближаємо перемогу України разом.